Дочка Великої Писарівки працювала на ФСБ Росії. 58-річна жінка знімала на телефон місця дислокації об'єктів і відправляла ці дані ворогу. На гарячому її затримала СБУ. Основними цілями ворога були оборонні позиції ЗСУ у 5-кілометровій зоні поблизу державного кордону України. За даними слідства, ворожою поплічницею виявилась місцева жителька, ідеологічна прихильниця рашизму. Після початку повномасштабного вторгнення вона висловлювала в російських соцмережах антиукраїнські наративи. Таким чином, жінка потрапила в поле зору ФСБ і згодом була завербована ворожою спецслужбою. Через обстріли жінка евакуювалася із прикордоння і оформилась як переселенка, але співпрацю із ворогом припиняти не планувала. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. Це авіаційна ракета Х-59 «Овод», яка впала у лісі на Сумщині. Ракета класу «Повітря-Земля» близько 7 метрів завдовжки, вагою 930 кілограм та має потужну бойову частину. Ракета, за словами поліцейських, була підбита силами ППО, впала і не розірвалась. Її знищили вибухотехніки. Силами ППО була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Приїхавши на місце події та оцінивши ситуацію, дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення в безпечне місце. Знищення бойової частини пройшло безпечно, бойова частина вся здетонувала, залишків не виявлено. Від вибуху зайнялась суха трава на узліссі біля поля, тож поліцейським довелося гасити загоряння, аби полум'я не перекинулось на ліс. Звертаючись до громадян, якщо під час повітряної тривоги ви десь помітили, що якийсь боєприпас, ракета або ФАБ, який не вибухнув, впав, або якщо ви прогулювалися якимись лісосмугами, полями і знайшли невзірвану ворожу ракету, не підходьте до неї, не фотографуйтеся з нею. Помітьте дану територію, подзвоніть до відділку поліції на лінію 102. Вибухотехніки говорять, ворог споряджає деяку свою зброю, яку використовує проти українців, спеціальними пристроями відкладеної дії, які можуть спрацювати навіть через кілька годин або діб після падіння. У Сумах запрацював перший регіональний офіс «Зроблено в Україні». Проєкт спрямований на підтримку українських підприємців. Офіс, який може звернутися будь-яка людина, яка хоче відкрити свій бізнес, обладнаний у сумській філії Сумського обласного центру зайнятості. Також може звертатись діючий бізнес для того, щоб отримати консультацію взагалі про існуючі державні програми, які є в державі безпосередньо, можливо, на Сумщині. А також в даному офісі ми будемо консультувати і допомагати за потреби нашим грантоотримувачам стосовно заповнення заяв та бізнес-планів. Валерія Антуфєва планує відкрити маленьку кондитерську. Вона вже 6 років випікає з дому. Зараз у жінки велика кількість замовлень, тому прагне масштабувати виробництво. Це має бути маленька кав'ярня з кондитерською і з можливістю розвитку. В майбутньому планую також проводити ще майстер-класи для кондитерів, також навчання, чого в Сумах ще немає в нашому місті. І завдяки нашій державі в мене є така можливість, бо треба дуже велику кількість коштів, і держава дарує таку можливість. Ми в рамках нової політики розробляємо для того, щоб підтримати українського підприємця, малого, середнього, великого. Тобто у нас немає обмежень, всі, хто хоче започаткувати власну справу, розширити власний бізнес, зможе звернутися і отримати кваліфіковану допомогу. До регіонального офісу може звернутися підприємці для отримання консультації про програми підтримки. Взагалі це 5 кроків до відкриття власної справи, документи подаються через Дію, ухвалюються державним центром зайнятості, вони очікують на рішення, потім відкривають рахунок в Ощадному банку і користуються коштами для того, щоб розвивати власний бізнес. Я вирішила, що я нічого не втрачаю, і чому б не спробувати дійсно, якщо ти нічого не вкладаєш для цього, просто презентуєш свою ідею, маєш скласти грамотний бізнес-план, і чому б не скористатися цією можливістю. Підприємці, які працюють на Сумщині, вже мають успішний досвід відкриття власної справи. Олена Ковригіна приїхала із Бахмута і майже 2 роки тому відкрила фітнес-центр у Лебедині. Жінка отримала грант на розширення бізнесу та придбала тренажери. В центрі місця знайшлось таке приміщення 300 квадратних метрів, яке 15 років було пусте. Зараз там робляться ремонтні роботи і влітку ми плануємо переїхати і зробити спортивний фітнес-клуб для мешканців міста Лебедина. Цього року в межах проєкту «Зроблено в Україні» Сумщина одержить понад 1 мільярд гривень.
На програму підтримки зроблено в Україні в бюджеті 2024 року передбачено 45 мільярдів гривень. Це якраз весь набор інструментів, про які ми з вами проговорили. І на Сумщину безпосередньо щонайменше 1 мільярд, який гарантовано можуть отримати підприємці Сумщини, які скористаються нашими програмами підтримки. Новини СТС. Робота Дениса Пономаренка починається о 10-й, а завершується близько 8-ї. Вихідний тільки понеділок. Зранку тренаж, а потім репетиції. Чоловік працює актором в Луганському обласному академічному українському музично-драматичному театрі, куди він прийшов одразу після закінчення навчання в Луганській академії у 2015-му. І досі залишається відданим рідній трупі, незважаючи на численні переїзди через війну. Я дуже комфортно себе тут почуваю. І це... Саме от, мабуть, через те, що тут люди не байдужі. У 2015-му Денис з дружиною, також акторкою, виїхали до Ніжина, а потім повернулися до Сєвєродонецька, бо саме туди переїхала трупа. Тоді, розповідає актор, розпочалася нова історія їхнього театру. Кожен глядач міг знайти в репертуарі щось своє. Нас дуже активно запрошували там на різні фестивалі. І ми на початку бачили ось це відношення, як любив казати колишній директор театру Сергій Дорофєєв, бідоські. Ну, типу, що от до нас приїхав театр, вони переселенці, і так і диктори постійно виходили і акцентували, що їм дуже важко. Що... Тому, знаєте, наче просили глядачів трохи скидку зробити на те, що там нове стало, може бути, ну, самі розумієте, що театр, важкі умови. Але ми буквально з перших же фестивалів доказали, що це рівень. Луганський театр. І до нас треба, ну, ставитись відповідно. У 2021-му, розповідає Денис, вони з дружиною придбали квартиру. Думали, що залишатимуться в Сєвєродонецьку надалі. Але 24 лютого 2022-го довелося виїжджати до Дніпра, а згодом до Сум, де Луганський театр зміг далі працювати в приміщенні Сумського. Ну, ми коли тільки приїхали, нам місто дуже сподобалось. Ми приїхали влітку, дуже зелене, таке спокійне, тихе. В принципі, дуже гарна архітектура. Тут старі райони. Нам дуже сподобалось місто. Тому оцей період адаптації, він був умовно швидким. Люди дуже привітні. Ця от підтримка, вона відчувалась. Ми і зараз, в принципі, відчуваємо. Сумський театр дуже, ну, постійно там люди підходили, питали, якщо вам там щось треба, кажіть, там, ми допоможемо, там, питайте. Хоч Суми, говорить, і подобаються, але думками однаково він залишається там, у Сєвєродонецьку. Глядачі вже звідти трупа зустрічає тепер у різних містах України та навіть за її межами. Це дуже приємно, коли ти знаєш, що в залі, наприклад, сидять люди з міста, до якого ти вже звик, які вже встигли полюбити тебе, а ти встиг полюбити їх. Коли ми бачимо в залі земляків або чуємо, що вони будуть, все, ми будемо грати на 250%. Цьогоріч Денис Пономаренко отримав звання заслуженого артиста України, що стало для нього несподіванкою. Стримано говорить, зірок з неба не хапає, але свою роботу любить. Саме ця глибина театру, вона мене приваблює. Мені подобається те, що постійно з глядачем йде оцей обмін енергією. Тобто оця от живість, оця життя, яке дає театр, воно мотивує жити, воно мотивує щось далі рухатись. Тобто це який такий внутрішній моторчик. Театр, говорить актор, житиме завжди, адже це не просто розвага, а спосіб спілкування з людьми на важливі теми. І зараз я вважаю, що якраз от театр як ніколи актуальний, тому що ми зі сцени можемо казати про проблеми, які хвилюють людей. Це не тільки війна, наприклад. У нас от вистава «Хазяїн» – це ж про людей, які живуть заради наживи. Ну, тобто вони наживаються просто заради того, щоб зростали їх статки, без якоїсь загальної мети, там, змінити світ або ще щось. І ми це бачимо в нашому українському суспільстві. Тобто ми людям не кажемо тільки, що в нас все добре, ми кажемо, що є оці проблеми. Актору подобається постійно змінюватися, грати різних персонажів, експериментувати та імпровізувати. Перевтілюватися в персонажа, говорить Денис, для нього не складно. І справді, тільки розмовляли з актором, а ось на сцені вже його персонаж. Якщо є сенс у добрих сновидіннях, то надійдуть невдовзі добрі вісті. І серце знову королем у грудях, і чуюся вже зранку так, аж наче,
аж наче піднувшись невагомо понад землю. Іноді персонажі з'являються випадково. Ну, тобто ти сидиш навмисно, намагаєшся придумати якому, ну, такі, якісь риси, там, щоб вони були яскраві, і вони не йдуть. А потім ти так випадково щось робиш, і від цієї випадковості щось відбувається. Образи можуть з'явитися навіть від того, що ти окуляри вдягнув, і все. І від цього починається там вибудовуватися ціла історія твого персонажа, цих окулярів і так далі. Його улюблена роль, говорить Денис, постійно змінюється, адже з'являються нові, цікавіші. Так часто буває, що з моїм професійним ростом змінюються персонажі, змінюється моє ставлення до них. І тобто вже я дивлюсь на свої старі ролі і думаю, господи, як я міг казати, що це типу, мій улюблений персонаж, і це найвищий, наприклад, моя робота найкраща. Колись, розповідає актор, його попрохали швидко озвучити своє життєве кредо, на що він відповів – краще поганий жарт, ніж… Задумався і додав – жодного. По життю чоловік іде жартуючи, намагається дивитися на світ з оптимізмом. Вірить, що Луганський театр далі розвиватиметься, зустрічатиметься з глядачами та формуватиме з ними майбутнє. Новини СТС.